Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.UA». Про пріоритети нового політичного сезону і, зокрема, цього пленарного тижня говоритиму в нашій студії з народним депутатом України, головою Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктором Голосюком. Я вітаю вас в нашій студії. І розпочнемо, напевно, з аналізу тих проблем, які проявилися вже на початку року в зв'язку з ухваленням нового податкового законодавства і деяких моментів, пов'язаних з тим, що на сьогодні підприємці, зокрема малий і середній бізнес, переживає такі непрості часи, багато закрилося. В чому проблема і як це питання може звучати в контексті роботи комітету? Дякую за запитання. Безумовно, у малих підприємців на сьогодні дуже багато проблем, да? І ми працюємо над їх вирішенням. Зокрема, ви знаєте про введення обов'язковості сплати єдиного соціального внеску в малими підприємцями, і багато з тих підприємців, хто не здійснює сьогодні діяльності і не планує її здійснити, вони прийняли рішення обґрунтовано припинити свою реєстрацію як приватних підприємців. По суті, десь понад 10% приватних підприємців, вони закрилися, адже вони реально не вели такої підприємницької діяльності. Але... Тобто є зобов'язання сьогодні єдиний соціальний внесок платити всім юридичним особам підприємцям? Це, до речі, абсолютно логічно, бо коли сьогодні людина є, наприклад, приватним підприємцем, да, і за старим законодавством не платила внески до пенсійного фонду, то завтра, коли ця людина прийде отримувати пенсію, да, вона була б здивована, що або вона має абсолютно мізерну пенсію, да, або треба встановлювати нормальну пенсію, але тоді за неї будуть платити всі лікарі, вчителі, військові. Це є неприпустимим. Тому, безумовно, з одного боку мають бути надходження до пенсійного фонду, з іншого боку, це для людей не має бути сюрпризом, не має бути примусом. Саме тому ми з Олегом Ляшком і з колегами зареєстрували проєкт закону, яким запроваджуємо такий перехідний період для цих так званих сплячих ФОПів, який дозволить їм протягом 3 місяців прийняти, не сплачуючи єдиного соціального внеску, прийняти рішення про те, чи вони продовжують свою діяльність, чи вони припиняють свою реєстрацію, коли будуть займатися підприємською діяльністю, тоді її відновлювати. Але, безумовно, це тільки, скажімо, одна з тих проблем. Тобто, практично, це не проблема, а логічний розвиток і врегулювання цієї... Це той логічний розвиток, який викликає такі побічні ефекти. Бо коли людина, наприклад, звикла до того, що в неї є зареєстрована суб'єкт підприємницької діяльності, да, і зареєстрована, але немає ніякої діяльності і не треба платити до пенсійного фонду, тобто, то це людина не має прибутку, вона зареєстрована, да, як підприємець, тобто, але вона, прибутку вона не веде діяльності фактичної. Тепер логіка в тому, що ти маєш, якщо ти є суб'єктом підприємницької діяльності, ти маєш дбати про власні насправді пенсійні виплати, і це природньо, але знов-таки це не має бути таким сюрпризом примушуючим для цих підприємців, тому ми внесли такий законопроект, який передбачає перехідні терміни. Я сподіваюся, що в середу Комітет промполітики підприємства його розгляне і цей законопроект направить зал. Не настільки жорсткі норми, а більш ліберальні перехідний норми. Перехідний період, який дозволить підприємцям визначитися з тим, чи вони збираються вести підприємницьку діяльність. Але це тільки одне з тих, з низки тих питань, які насправді сьогодні стоять перед українськими підприємцями. Ну, і ще один із проблемних питань, ну не знаю, наскільки проблемним його можна назвати, підвищення мінімальної зарплати до 3200 для багатьох підприємців, особливо малого бізнесу, стали також непідйомними. Що з цим питанням? І кажуть, що також сьогодні підприємці відчувають певну неспроможність тримати от саме такий рівень. Або йти в тінь, або відправляти, закриватися, або відправляти на неповний робочий день, або скорочувати штат. От що з цим питанням? На жаль, на сьогодні дуже багато підприємців вимушено, вони працюють сьогодні в тіні. Да? Тому, по суті, ця норма про підвищення мінімальної заробітної платні в багатьох випадках вона означає не стільки підвищення, скільки легалізацію. Бо якщо хтось сьогодні отримує заробітну платню в конвертах, то тут мова йде про виплату цієї заробітної платні легально, а якщо хтось отримав менше, ніж 3200 гривень, то мова йде про реальне підвищення цих доходів громадян у вигляді заробітної платні. І я хочу сказати, що фракція Радикальної партії підтримувала це підвищення мінімальної заробітної платні. Ми вважаємо це принципово важливим. Ми розуміємо, що певні підприємці можуть стикатися з проблемами при виплаті заробітної платні. Це дійсно проблема, і це погано, і держава має створювати умови, щоб вони мали що заробити. Але, з іншого боку, ми не можемо кидати на призволяще
десятки мільйонів українських громадян, які залежать від заробітної платні. І якщо вони сьогодні не отримують тієї заробітної платні, що таке 3200? Це, вибачте, навіть комуналку на ці кошти сьогодні не заплатиш, якщо людина не отримує субсидії. Ну, 3200 вона все-таки на руки буде людина отримувати трохи більше, ніж 2,5. Але сьогодні є, що люди отримують, вибачте, зарплату 1600, то скільки вони отримують на руки? Ще менше. Тобто мова йде про реальне підвищення. По низці професій це підвищення десь на 30%, десь на 50%, десь на 500 гривень, десь на 1000 гривень. Тобто це є реальне підвищення соціальних стандартів. Але цього недостатньо. Сьогодні одне з головних завдань – це зробити так, щоб інфляція не з'їла це підвищення мінімальних соціальних стандартів. Оце є найболючіше сьогодні питання, яке принципово піднімає і фракція Радикальної партії, і Комітет промислової політики підприємництва. Бо наше завдання сьогодні – прийняти такий пакет промислових законів, які дозволять забезпечити міцний фундамент під підвищенням соціальних стандартів. Щоб, по-перше, щоб це не було останнє підвищення протягом цього року, а по-друге, щоб інфляція не жирала ті доходи громадян. Тобто, бо важливо не просто, скільки людина отримує і може покласти в свою кишеню, а скільки вона може на ті кошти купити, коли вона приходить в крамницю, коли вона приходить в аптеку чи кудись в іншу установу, скільки вона може купити товарів, послуг, необхідних речей. Тому от забезпечення цього балансу – це є головним завданням економічної політики. За рахунок чого цей баланс досягатиметься? Ви кажете про пакет. Це означає, що є низка документів, які врегульовують ті проблемні моменти, які на сьогодні є щодо розвитку підприємництва і що до збереження доходів громадян. Правильно я розумію? Не просто для збереження, а для суттєвого підвищення доходів громадян, для подолання безробіття, для залучення в Україну нових інвестицій. За рахунок чого? І якщо можна хоча б ті інструменти, які будуть в цих законопроектах прописані? Так, я коротко озвучу склад цього промислового пакету реформ, який розробила фракція Радикальної партії. Ми пропонуємо його нашим колегам в парламенті. Це спрощення підключення до електричних, газових і інших мереж для промисловців і тих, хто будує нові виробництва. Це дуже важливо. Це ще накладається на тарифи і на вартість? Ну, по суті, це навіть ще більше, ніж тарифи і вартість. Це якщо хтось сьогодні будує, наприклад, завод, то він вимушений за свої кошти побудувати ту підстанцію, передати її на баланс монополіста, потім платити ще тариф, в якому є інвестиційна складова, і ще при цьому всьому давати хабарі. Так от ми запровадимо принципово нову модель підключення до енергомереж, яку цю проблему вирішить і, по суті, знищить штучний монополізм в цій сфері. Тобто без посередників вона пряму буде відбуватися? Не просто без посередників, а дуже, дуже зручна пряма модель, за якою ті монополісти, вони будуть фінансово відшкодовувати витрати, які несе сам інвестор на створення такої інфраструктури. Бо це не є завдання самого інвестора будувати для себе цю базову інфраструктуру. Це має бути, і воно є сьогодні, в тарифі тих самих монополістів. Просто не треба брати два рази плату за одне те саме з виробника, з інвестора, з роботодавця. Тому це перше питання. Друге питання – це запровадження сприятливих податкових режимів, в тому числі через пакет законопроєктів про індустріальні парки. Сьогодні ми ставимо їх на чолі кута. Ми вважаємо, що навесні ці закони мають бути прийняті. Вони запровадять механізм оподаткування для нових інвестицій в українську промисловість, який дозволить Україні конкурувати з Туреччиною, Польщею, Словаччиною, іншими країнами. Для того, щоб ми стали привабливими не просто для спекулятивного капіталу, не для чорного імпорту чи для сірого експорту сировини, а для того, щоб Україна стала виробничим майданчиком. Це такі певні пільгові інструменти, щоб це, податкові? Це навіть не пільгові, це стимулюючі умови, які роблять привабливим розміщення в Україні виробництв. Це ліки від офшорів, це ліки від сировинної хвороби економіки, це ліки від кредитів МВФ, на яких сьогодні Україна, вибачте, сидить як наркоман на тій штучній голці. Тобто ці закони, вони дозволять змінити модель розвитку економіки з боргової і сировинної на модель власного виробництва, підтримки власного виробника і конкуренції за робочі місця, за таланти, за інвестиції і за виробництво готової продукції. Зокрема, і це буде також давати певні меседжі для інвесторів. Безумовно. Тобто це не просто... інвестиційний клімат може поліпшити. Абсолютно. І це реальний механізм. Тобто це правила гри. Це правила гри. Це правила гри, які дозволяють встановити конкурентні умови в порівнянні з іншими країнами, з якими ми насправді конкуруємо. Хочемо ми того чи ні, визнаємо ми це чи ні. Крім того, фракція Радикальної партії виступає за зняття штучних податків на промислові інвестиції. Це і відміна ввізного мита на виробниче обладнання на території України. Ми пропонуємо запровадити розстрочку на ввізний імпортний ПДВ при ввезенні знов-таки виробниче обладнання на 3 роки, щоб те, що ми вибрали перед новим роком для деревообробного обладнання, що на 3 роки безпроцентна, безвідсоткова розстрочка сплати імпортного ПДВ, щоб це діяло по всіх галузях української промисловості. Це дуже важливо. Тобто розвиток це зняття штучних, це ж зняття штучних інвестицій, бар'єрів для інвестицій в українську промисловість. Окрім того, ми пропонуємо
запровадити розстрочку на 3-6 місяців, залежно від виробничного циклу, сплати імпортного ПДВ при ввезенні сировини. От уявіть собі, виробник возить сировину, він ще нічого з неї не виробив, він не продав готової продукції, але він вже на старті має, по суті, авансом сплатити імпортний ПДВ з цієї сировини. Що таке ПДВ? Податок на додану вартість. Ну, це давальницька сировина, яка є додана вартість при ввезенні сировини? Ще ніякої. Тому ми пропонуємо зробити так, що ти ввіз ту сировину, виробив з неї продукцію, продав готову продукцію і заплатив імпортний ПДВ з цієї сировини, яка завезена. Сюди має, напевно, чіткий перелік цієї сировини, щоб ми не обмежували і внутрішній ринок, і внутрішнього виробника сировини. Це те, який сировина, яка в нас не виробляється. Тут не йде мова про жодне споплюження, скажімо, там, чи створення неконкурентних умов для внутрішнього виробника, тому що мова не йде про звільнення від імпортного ПДВ. Хоча в багатьох країнах навіть і створюють такі спеціальні економічні зони, в яких звільняють від сплати імпортного ПДВ на сировину. Але ми йдемо значно більш ліберальним шляхом, розстрочка, яка дозволить компенсувати нестачу кредитних ресурсів. Тобто сьогодні взяти кредити через політику Гонтаревої фактично в комерційних банках неможливо. Хто може сьогодні взяти під 25% кредити? Взяти там можна. Хто віддасть? Оце питання. Тому це дуже важливо. Дуже важливо це зняття, до речі, штучних валютних обмежень Нацбанку для експортерів і інвесторів. Ви подивіться, сьогодні Нацбанк вистроїв таку систему, по суті, заборони обмежень для експортерів і інвесторів, що вони роблять все, щоб не заводити в Україну валютну виручку. Експорт український падає вже який рік поспіль, причому це падіння, воно становить десятки мільярдів доларів США. Для цього, щоб цьому запобігти, ми розробили пакет законопроєктів, які стосуються і обмеження законодавче того рівня обов'язкового продажу валютної виручки, який на сьогоднішній день діє. Ми його хочемо обмежити 50%, сьогодні він 65%. Ми хочемо зняти ліцензування Нацбанком інвестицій до 50 тисяч євро в економічно розвинуті країни, не в офшори, а в ті країни, де українські виробники мають створювати свої репрезентативні офіси, щоб продавати продукцію, щоб експортувати українську продукцію за кордон. І окрім цього, принципово важливо, шоста позиція промпакету реформ є встановлення преференцій для місцевого бізнесу, передусім малого і середнього, при держзакупівлях. Ви знаєте, от я нещодавно був в Польщі і мав можливість чути віце-прем'єра Польщі, який відповідає за економічний розвиток. І от історія, яку він розповідав, мене вразила, що колись Польща була настільки нерозумна, що вона відмовилася від автівок власного виробництва, військових, для того, щоб купувати дешевші імпортні. І скільки часу потім в них пішло на тому, щоб надолугодити власне виробництво. Так от інколи треба купувати дорожче українське, бо тут робочі місця українців, бо тут зарплати українців, тут податки українців. Тобто тут розвиток держави. Не все вимірюється тільки грошима. Якщо на 5% дешевше коштує іноземний товар, це не значить, що він є вигідніший для України. Може, треба купити на 5% дорожче український, але це дасть роботу українцям, це дасть зарплату українцям, дасть пенсії. І не треба буде потім ходити побиратися з розпростертими обіймами, бігати за МВФ, шукати ті нові кредити. Загалом скільки документів передбачає? Близько десятка документів? Так, це понад 10 законопроєктів, велика частина з яких сьогодні вже знаходиться у Верховній Раді. Більш того, частина з цих законопроєктів вже стала законами. Такі, наприклад, як закон про експортно-кредитне агентство, за який фракція Радикальної партії боролася кілька років, і от напередодні Нового року ми його прийняли. Він після створення урядом експортно-кредитного агентства, яке має відбути згідно закону протягом півроку, він дасть можливість здешевити кредити українським виробникам, які постачають продукцію за кордон. І, до речі, це останній, але не останній за важливістю пункт якраз промислового пакету реформ – це створення реального механізму дешевого довгострокового кредитування малих і середніх підприємств. Ви подивіться, що відбувається. Україна бере кредит, наприклад, у Японії під 2% річних. Ці кошти, там 300 мільйонів, наприклад, доларів, вони йдуть в український бюджет. Потім ці кошти ніхто не може знайти. Тобто вони просто проїдаються, вони розкрадаються. Ми пропонуємо, щоб ці кошти на цільовій основі спрямовувалися на кредитування малого бізнесу в Україні з фіксованою маржею. Тобто взяли в Японії під 3%, видайте під 4,5% через українські банки. Тобто відкритий доступ до інформації і контроль. Головне – відкрити прозоре розподілення фінансового ресурсу, того ж кредитного ресурсу, на тих умовах, на яких наші українські виробники зможуть його взяти і повернути. Тобто щоб ця міжнародна допомога йшла не на проїдання, не на розкрадання, не в кишені, вибачте, якихось грантоїдів чи чиновників, а щоб вона йшла тому реальному виробнику, який забезпечує робочі місця. Я так розумію, що ці документи от, і ті інструменти і механізми, які запропоновані, вони мають створити певну систему, яка може дати поштовх українській економіці. Абсолютно правильно. Більш того, це дозволить Україні змінити ту поточну ситуацію, в якій ми знаходимося, коли 1-2% економічного зростання, це вважається, це вже щастя. Коли нам дають кредити МВФ,
вважається, що це успіх реформ, насправді це не впаки. Наскільки вони взаємозалежні, і оскільки мова вже йде про пакет, то чи можна говорити про те, що сформуємо такий пакет великий і не точково підходити, а ухвалювати таким або пакетним голосуванням, або сформувати єдину таке програмне бачення? Це якраз те, що ми пропонуємо, бо такий комплексний підхід, він якраз це дозволить перейти від 1-2% економічного зростання до принаймні 7-8% зростання ВВП на рік. Це дозволить підвищувати людям заробітну платню і пенсії, і щоб це не з'їдалося інфляцією. Це дозволить реально покращувати рівень життя, а не так те, що відбувається сьогодні. Безумовно, ми розуміємо, що це сьогодні дуже важко зробити, бо сьогодні фракція Радикальної партії має лише 20 депутатів, ми опозиція, але ми довели, що навіть знаходячись в опозиції, ми можемо виборювати дуже складні закони, такі як заборона експорту лісу-кругляка на 10 років, створення експортно-кредитного агентства, підвищення вивізного мита на металобрухт на 3 роки. Тобто це є ті принципові позиції, які дозволять Україні змінити економічну долю. І кожному українцю відчути, що успіх реформ є не тільки на телебаченні, а є в його кишені. Я так розумію, що питання щодо мораторію на вивіз лісу-кругляку матиме продовження. На жаль, так, адже я з великим розчаруванням і з великим сумом прочитав інтерв'ю віце-прем'єра України з питань євроатлантичної інтеграції пані Іванни Климпуш-Цинцадзе. Я її, до речі, дуже поважаю як людину. Для мене це було особливо прикро побачити в її інтерв'ю відверту неправду і те, що не відповідає українським інтересам. Три головні позиції, так, стосовно лісокругляка. Пані віце-прем'єр стверджує, що Україна порушила угоду з Світовою організацією торгівлі. Це не так. Ми довели це, і комітет промполітики, і ми довели це в парламенті, що Україна відповідає своїм зобов'язанням в межах СОТ. Друге, напевно, цю позицію тепер потрібно захищати, бо вона не прописана в документах. Це якраз і питання міжнародної торгівельної дипломатії, чим має займатися український уряд. Друге питання. Віце-прем'єр стверджує, що мораторій не працює, але це абсолютно не так. Більш того, тому що ми на основі офіційних економічних даних, статистики, даних фіскальної служби, митниці, ми показали, що мораторій працює в плюс по податках, по експорту готової продукції, по інвестиціях, які залучаються в Україну. Тобто це фактажно доведено, що мораторій працює на Україну. І третє, значить, шановна пані віце-прем'єр стверджує, що Україні Європейський Союз пропонує 600 мільйонів макрофінансової допомоги, що це насправді не кредит, а що це просто допомога. Так от ми підняли ці документи, я сьогодні їх оприлюднив в тому числі в інтернеті, що ці 600 мільйонів, це називається макрофінансова допомога, але це є кредит, який не дається максимум на 15 років, які Україні буде треба повертати, повертати з відсотками. Як би там не було, я так розумію, що у вас відповідь, як в ході відповіді чи пошуку виходу народилися навіть документи, і ви хочете, щоб Верховна Рада ухвалила певні зміни до закону, до мораторії, або більш жорсткі норми відповідальності запроваджують? Зараз ми дійсно ми внесли вже один законопроект, принципово важливий, 5495, про введення кримінальної відповідальності за контрабанду лісу-кругляку. Його підтримав Комітет промполітики підприємництва, тому сьогодні на Погоджувальній раді я пропонував його невідкладно розглянути в залі Верховної Ради. Мова йде про те, щоб карати контрабанду лісу-кругляку на такому ж рівні, як контрабанда, скажімо, зброї чи наркотиків. Бо це такий злочин вивозити необроблену сировину, коли український закон це забороняє, ми маємо його прийняти якнайшвидше. Другий закон, який ми зараз напрацьовуємо, подамо з колегами і з Радикальної партії, з Комітету промислової політики підприємництва, з багатьма колегами, хто опікується цим питанням, це закон про внутрішній ринок української деревини, який дозволить ліквідувати ті корупційні схеми, які сьогодні існують на ринку, зробити прозорий розподіл сировини, забезпечити виробників, щоб вони розуміли, що вони можуть купити деревину, виробити з неї меблі, папір, пелети, продати їх за євро і за долари. Шалена проблема. І чого боку цей опір відчувається? Це лісова мафія, яка проросла і в органах державного управління, яка через систему тих лісових аукціонів, які існують сьогодні, робить так, що навіть в умовах дії мораторію, сьогодні українським виробникам не вистачає критично сировини для забезпечення власного виробництва. Тобто спекулянти можуть купити, тіньові маклери, які продають за кордон, можуть купити ліс-кругляк, а реальні виробники не можуть. Тому що вирішити цю проблему ми зараз спеціально напрацьовуємо. На правовому рівні є на сьогодні проблеми, закон, чи на організаційному? І яким чином може до цього долучитися парламент, зокрема, що ви пропонуєте? Ми маємо міняти правила гри. Саме тому ми хочемо на рівні закону запровадити прозорий, відкритий ринок деревини, який буде конкурентним, який буде підзвітним суспільству, який буде абсолютно зрозумілим механізм його роботи, щоб будь-який інвестор, український, закордонний, міг прийти і розуміти, що якщо він має виробництво, він завжди купить сировину.
ніколи він не залишиться незабезпеченим. Тому я хотів би, повертаючись до початку нашої розмови, сказати, що якраз сьогодні наше завдання протягом цього року зробити якісний стрибок. Не просто по якомусь конкретному питанню, там, скажімо, чи то податків, чи то мита, а комплексно підійти. Забезпечення сировиною виробників, нормальні, адекватні, стимулюючі для виробництва податки, мита, які роблять вигідним виробництво в Україні, дешеві кредити, які дозволяють Україні конкурувати з Європою. Це дуже складне завдання, але ми над ним працюємо. От реально, надзавдання, досить амбіційні плани, і хочеться, щоб все-таки вони втілилися в життя, і ми побачили ті зміни, і оту комплексний підхід до розв'язання тих проблем, на які на сьогодні стикаються підприємці, для того, щоб і економіка ожила, і відчули це ми в соціальних наших прибутках, щоб кожен українець відчув, що економіка працює, і Україна живе. І чим більше ми з вами будемо спільно це пояснювати, і чим більше буде підтримка українського суспільства, тим швидше будуть ці результати. Тому я вам дуже дякую за увагу до цих промислових економічних питань. Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва, народний депутат України, представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка в парламенті, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.